Рок-зірки у рясах. У Японії, щоб залучити до церкви якомога більше парафіян, ченці організували музичний гурт. Тепер вранці вони слухають церковний передзвін, а вечорами запалюють у клубах. Наскільки ефективна така пасторська діяльність? Світлана Чернецька. Ніжні передзвони та уривки з Біблії. Вранці пастор Казухіро із заплющеними очима насолоджується релігійними мотивами, а ввечері він перевтілюється. Казухіро запалює шаленими ритмами, а поміж піснями встигає проповідувати. Пастори, ченці, віруючі, неважливо, хто ми, головне, що ми всі разом. Це все для вас, хай Господь благословить вас. Вкупі з колегами, священниками та ченцями Казухіро організував музичний гурт. Ввечері вони поводяться, як справжні рок-зірки. Це просто неправильний стереотип, що монахи завжди тихі і спокійні. Вони так виглядають, але в нас є й інші риси і дуже багато енергії. Ця енергія йде на добру справу, запевняють священники, адже рок допомагає порозумітися з молоддю і переконати її, що релігія – це зовсім не нудно. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер. І це всі новини на цей час, але подробиці, як завжди, детально вивчають картину дня. І про що вони розкажуть, спитаємо у Анастасії Даугулі. Настю. Оля, мы, конечно, следим за самой на данный момент горячей точкой страны. В райцентре в Радиевке продолжает работу наша съемочная группа. И сегодня в 8 вечера мы также детально расскажем, о чем говорил в Берлине глава украинского МИДа и существует ли на самом деле договоренность о вывозе Юлии Тимошенко в Германию. В Крыму в разгаре курортный сезон и борьба за море. Прокуратура грозит сносами, но богачи строят свои хоромы, наплевав на всех. И неопознанные летающие объекты облюбовали Украину. Что нужно пришельцам и кто их видит?